1 410 000 гривень – ось результат благодійного аукціону, який відбувся у Коломиї. Усі ці гроші розподілять між військовими десятки 77-го батальйону ТРО та тризубівцями. Захід відбувся завдяки ініціативі та організації представників громадської організації «Фонд підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» та Коломийської районної військової адміністрації. Загалом було представлено 32 лоти, також відбувався благодійний ярмарок. Що і за скільки продали – дивіться. Торги аукціону розпочалися з прапора 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади з підписом полковника Дармограя, Героя України. Стартову ціну у 25 тисяч гривень учасники аукціону підняли у понад 4 рази та купили за 105 тисяч гривень. Цей стяг придбала родина Грабовецьких. Прапор, підписаний командиром десятки, і став найдорожчим лотом аукціону. Для аукціону свою картину презентував коломийський митець Василь Андрушко. Стартова ціна полотна «Мамай» була 10 тисяч гривень, а купили її за 60. Зробив це Андрій Карбовнічий. До слова, директор концернного заводу на аукціоні купив аж 4 лоти. Наше підприємство долучилося до такої справи. Ми повинні це робити, ми це робимо, це наш внесок. Я не вважаю, що я багато за неї заплатив. Зображена на картині «Козак Мамай». Я її обов'язково розміщу в себе в кабінеті. Це буде мені нагадувати і про цей аукціон, і про те, що наше підприємство долучилося до такої справи. Автор полотна Василь Андрушко каже, з початку повномасштабної війни його творів на різних благодійних заходах продали уже на кілька сотень тисяч гривень. Природно, що треба допомагати, хто як може. До слова, на аукціон подали свої роботи 8 художників Коломийської регіональної організації Національної спілки художників України. Голова Катерина Каркадим каже, беруть участь у всіх можливих благодійних заходах. Завдяки цьому на потреби Збройних сил України вдалося спрямувати вже кілька мільйонів гривень. Безумовно, для нас це є дуже важливі речі. Коли ми від усього серця хотіли би допомогти, щоб якомога більше можна було купити зброю. Страшні речі ми говоримо. Про яку зброю ми ще думали кілька років тому назад. Зараз це просто необхідність для того, щоб зберегти нашу націю, зберегти наш народ, зберегти нашу державу. Загалом на аукціоні були представлені 32 лоти, які надали митці, військові та талановиті діти. Звернулися до наших територіальних громад, до наших митців Коломийщини з проханням долучитися до цього аукціону. Талановиті люди, які проживають у нас на Коломийщині, передали свої твори, вироби мистецтва. Ми запросили наших меценатів, підприємців, державних службовців для того, щоб кожен, хто хоче долучитися до підтримки Збройних сил України, в такий спосіб мали можливість це зробити на аукціоні. Ми проводимо другий наш районний аукціон для того, щоб зібрати кошти на підтримку Збройних сил України, в першу чергу для нашої 10-ї гірсько-штурмової бригади, 77-го батальйону територіальної оборони, а також нашим тризубівцям для того, щоб могли ми внести свій внесок і підтримати їх. Військові кажуть, все нові і нові потреби з'являються щоденно. Продовжують приємно усвідомлювати, що тут, в тилу, людям не байдуже. І вони долучаються фінансово. Люди відчувають свою приналежність до справи здобуття власної незалежності і виборювання нації на існування. Існування не як рабів, а існування як вільних людей. І це говорить про те, що люди усвідомлюють, що не тільки солдати зі зброєю в руках боронять територію України, але й люди, котрі за своє життя надбали для себе підприємства, бізнес, мають з чого заробляти кошти, усвідомлюють необхідність підтримувати Збройні сили України. Потреби бійців є дуже широкі, від шин до автомобілів, до самих автомобілів, ремонту транспорту, до комплектування ударними дронами підрозділів, і, власне, і до засобів, котрі дозволяють боротися з тими самими дронами, але вже російськими. Співорганізатор заходу Олександр Тарасюк, голова правління громадської організації «Фонд підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», каже, з кожним днем, на жаль, реалізовувати збори для військових все важче. Але мотивує не зупинятися активність самих військових та їх родин. Адже найчастіше саме вони найбільше долучаються до зборів. Маємо справу з свого роду унікальним військом українським. Бійці для себе нічого не просять. Жодних матеріальних благ, жодних преференцій. Все, що вони просять, це те, що потрібно їм для виконання бойових завдань. Треба усвідомлювати, якщо люди взяли зброю і своєю дією, визнаючи свого ворога, ризикуючи щоденно своїм життям, безапеляційно виконують свій обов'язок перед країною, то тут, на відносно мирній землі, так само повинна бути дія. А ця дія повинна заключатися в щоденній роботі. Гасло
або ти в ЗСУ, або для ЗСУ, однозначно актуальні. Під час торгів вдалося зібрати 1 410 000 гривень. Гроші насамперед планують витратити на безпілотну авіацію та інші потреби військових.